Майбутній кандидат в президенти України Роман Безсмертний провів зустріч-дискусію «Якої ми хочемо України». Такий формат заходу політик обрав не випадково. Адже саме відповіді людей на питання про майбутнє держави стануть основою програми кандидата у президенти. На зустріч з Романом завітало чимало підприємців, освітян та бізнесменів. Виступаючи обговорювали проблеми – власні й державні. Роман Безсмертний говорив про можливий вихід із цієї ситуації, пропонуючи шукати разом її остаточний варіант. Що стосується збільшення пенсійного віку, то ми вже двічі в Україні приймали рішення, відхиляли його і так далі. З моєї точки зору, ми не там шукаємо відповідь. Що тисне на необхідність прийняття такого рішення? Дефіцит пенсійного фонду. Головна мета дискусії – створення спільного бачення майбутнього України та побудова нових стосунків між державою та громадянами. Проводячи такі зустрічі у різних містах України, політик шукає розум та раціональні пропозиції. Я почула багато відповідей на свої питання, і мене більше всього хвилює економічна безпечність України, яка, на жаль, зараз я бачу, що стоїть на такої мінусової точки. Після дискусії Роман Безсмертний поспілкувався з журналістами. Аби почути відповіді на провокаційні питання, до Сум приїхали представники преси з усієї області. Звертаюсь до вас, як журналістів. Без вас цей процес, без вашого вмілого, талановитого пера, цей процес далі триватиме. Я маю на увазі українську політику як шоу, як неправду, як пусті порожні обіцянки і так далі. Роман Безсмертний – один з авторів Конституції України 1996 року, народний депутат кількох скликань та у колишньому віце-прем'єр-міністр України. Аби поділитися власним політичним досвідом, чоловік зустрівся із сумськими студентами. І ще одна річ, яку хочу, щоб ви схватили з нашої з вами зустрічі. Максимально будьте відкритими, бо спілкування – це інструмент отримання інформації. Не завжди у світ сучасних технологій ви можете отримати емоцію. Знання – це не лише факти. Суми – не перше місто, де відбулась зустріч політика із народом. Міста, в яких він вже провів подібні заходи, абсолютно різні за своїм характером та специфікою. Але у кожному з них людей турбують спільні проблеми. Актуалізовані питання, які піднімалися сьогодні в аудиторії, я думаю, що сумчани отримали достатньо відповідей на те, що їх хвилює сьогодні, зараз. Це і стосується війни, і стосується питань економіки, а також соціальних гарантій для населення. Роман Безсмертний стверджує, що потрібно відбудовувати країну з нуля. Перезаснувати державу можна тільки через нову конституцію.